Давайте. Життя триває, і проживати його треба на славу Божу. Під таким гаслом у Львівській архідіцезіальній семінарії Святого Йосифа пройшов уже 13-й день міністранта. Ти міністрантом давно вже є? Ні. Тільки починаєш свою кар'єру? І що, ти вже з кимось познайомився? Трохи, так. Та, подобається тобі тут? Так. Плануєш приїжджати кожного разу? Так. Попри воєнний час, до Брюховичів прибуло майже 300 міністрантів із парафій Львівської архідіецезії. Які активності сьогодні передбачені для міністрантів на території? Ну, найважливіше, ми граємо в футбол. Команда минулого року посіла друге місце, цього року мають амбіції, але я бачу тут... Команда професіоналів в жовтій формі буде хлопцям дуже тяжко. Мабуть, я вийду на ворота в фінальний матч. Ну, подивимося. Головне, звичайно, дістати задоволення від цього дня, від цього місця, від природи і від спілкування з друзями і однолітками. Разом із міністрантами та лекторами про мир в Україні та численні святі покликання молилися також священники і богопосвячені особи, які прибули якраз у цей день на конгрегацію духовенства. Навчальний рік ми вже закінчили, сесію здали добре. Тепер плануємо літні практики, канікули. Хто куди поїде. Я, наприклад, в неділю їду з катедрою їду в гори. І... Нас беріть. Також плануємо паломництво до Більшівців в липні. Сьогоднішній день міністранта – це праця семінаристів, так? Ваше основне так. завдання, на щоб добре підсумувати навчальний рік. Скільки приїхало приблизно міністрантів сьогодні? Як казав архієпископ, то приблизно до 300 міністрантів. Багато з різних парафій, чи так в основному, то тут Львівська область? Не знаю. Навіть з Чернівців приїхали, О, ну, так що... Супер. Окрім молитви, міністранти мали можливість збільшити свої знання на семінарах, присвячених літургіці, біблійній теології, а також щодо музичного супроводу літургії. А потім були також і змагання з футболу, волейболу та настільного тенісу. На завершення Дня міністранта переможці футбольного турніру уже традиційно отримали нагороду із рук архієпископа Мячеслава Мушицького. Учасники інших змагань я вже також отримали раз пам'ятні тут, призи і та сувеніри. Вже другий раз я дивлюсь, як тут добре, як тут сімейно, як тут тепло, як тут весело, як тут добре. Всі грають в якісь різні ігри, кому що подобається. Є бадмінтон, перетягування канату, футбол, волейбол. Настільний теніс є, все, що душа бажає. Ми вже закінчили цей навчальний рік успішно, Богу дякувати. Наразі спокійно. Також сесія закінчилася. Сьогодні маємо власне дні міністранта, що є нашим таким вінцем творіння цього року. Цей рік був наповнений багатьма емоціями, великими враженнями, і хоча багато з них було також і сумних, не тільки радісних, бо тому що війна в Україні. Але ми віримо і надіємося, що це швидко закінчиться. Дякую.